Літо – час веселощів. Різноманіттю дитячих розваг у оздоровчому центрі для дітей, які залишилися без батьківського піклування, немає меж. Та у Смарагдовому місті знайшли ще одну – написання листа. Колективний лист уявно мудрого з Китаю. Такої розваги Смарагдове місто ще не бачило. Знайшли і теплі слова, і намалювали марки. Дитячій фантазії немає меж. Сонечко, гори, серця, символи Євро-2012, квіти та звірі. Особливих вимог для конкурсантів не було. Я нарисувала на своїй марці льва і пшено, сонце і небо. Серце. А чому іменно серце? Ну, день влюблених. А ще чому от серце, любов? Чому любов? Тому що люди люблять друг друга. Я український флаг. А чому іменно український флаг? Наша зайцева. Не знаю, ну, більше подобається мені. Любиш Україну? Звісно. Малювали олівцями, фарбами та фломастерами, тож і марки виявилися незвичайними. Усіх дітей нагородили солодкими призами, а за кращі малюнки дітлахи отримали річну підписку на дитячий журнал від справжніх поштарів. Водночас усі марки, намальовані вихованцями Смарагдового міста, відправляться до справжніх художників. Над созданням марки працюють великі трудові колективи художників, літераторів, колекціонерів, філателістів і, звісно ж, почтовиків. І от ми сьогодні із того матеріалу, який отримали, ми щось придумаємо оригінальне. І, можливо, об'явимо конкурс, і сам рисунок увійде саме в сюжет марки. Поштарі впевнені, що люди таки зрозуміють переваги звичайного листування і знову повернуться до листа паперу та конверта з маркою. Думають, що почта відійде? Ніколи не відійде. Це було завжди. Сначала, когда пишет, посылает письмо, он посылает не только вести, он посылает часть своей души, часть своих новостей.